Там все було заміновано заздалегідь. І ще з 14-го року. Ви фактично були свідком початку. Ви вже бачили так, фізично, так. Ви бачили танки. Ми бігали по позиції, рвались міни. Ну, а зв'язі вже не було. І ФСБ, і розвідка. Ну, вони не представлялись. Зазвичай всі ходили в балаклавах. Ну, я розумію, що він росіянин, кажу, я з України. Звичайно, допитували. Якби я сказав, мене б допитували ще б гірше. Вам особисто цікаво, чому ці мости так і не взорвалися? Якби я не хотів, щоб про це знали, мене тут не було. Вітаю, друзі, це «Українська правда». Мене звати Севгіль Мусаєва, поруч зі мною наша колега Соня Лукашова, журналіст-розслідувач «Української правди». І сьогодні гість нашої студії Іван Сестровостовський. Доброго дня, так, пане Іване. Старший сержант та військовий 137-го окремого батальйону морської піхоти. Так. Пане Іване, доброго дня. Доброго дня. Ми з вами вирішили поговорити, оскільки ви фактично були свідком початку повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року. І причому не просто початку, а початку на півдні, на адміністративному кордоні з окупованим Кримом. І саме Іван був учасником історії, про яку дуже багато говорили. Говорили високопосадовці, говорили в соцмережах, говорили в ЗМІ. Але ніхто не знає досі її деталей. Ну так, публічно ніхто не знає. Це історія з переходом російських військ через Чонгар. І з тим існує багато таких міфів, роздумів про те, чи були заміновані мости на Чонгарі, чи не були вони розміновані, чи чому вони не були підірвані. Так сталося, що Іван Сестовостовський був якраз тією людиною, який мав виконати цей наказ. І чому ми записуємо інтерв'ю тільки в кінці червня 2023 року. Справа в тому, що Іван Сестовостовський тільки нещодавно повернувся з полону. Він повернувся з полону наприкінці квітня, якщо я не помиляюсь, виправити мене. Виправити мене. І ви перебували в кількох тюрмах в Криму, на окупованій частині України, потім в Росії. І тільки нещодавно Іван був включений у списки на обмін і повернувся до України. Я пропоную почати з того, як ви взагалі прийшли на військову службу і як опинились на Чонгарі. Як давно ви служите? І в яких військах? Служу в морській піхоті, служу в тому ж самому батальйоні, куди прийшов, так і досі служу там. З 16-го року. Приймав участь в АТО, в ООС. Три ротації взагалом. А на яких напрямках? Донецький напрямок. Угу. Коли ви стали нести службу на Чонгарі? З осені 21-го року, так. Яка у вас була посада? Головний сержант взводу. То обов'язки, особовий склад, навчання. Таке. Розкажіть трохи про, можливо, наприкінці 2021 року вже обговорювалося перспектива або можливість повномасштабного вторгнення в Україну, в тому числі з різних напрямків. Чи були проведені якісь навчання, інструкції давалися особовому складу щодо того, як діяти в тих умовах? Навчання проводились, навчання завжди проводяться, проводяться злагодження, навчання особового складу, але завжди проводяться, готується особовий склад до будь-якого вторгнення. А якісь розпорядження особливі давалися, наприклад, в лютому 2022 року, коли фактично вже всі говорили про те, що повноштабне вторгнення можливе, і воно також можливе з окупованого Криму? Так, це були не розпорядження більше, а настанови? Спостереження, настанови якісь, щоб посилити спостереження, там можливі якісь провокації з їхньої сторони, ну такої. Щоб, ну, і не залякувати нікого, і щоб пильнували краще. А на що розраховували? Тобто були якісь припущення, як будуть діяти на півдні, як будуть наступати? Чи були якісь там випрацьовані плани, як відбивати агресію? Саме так, плани завжди відпрацьовані. Чи готувались якісь особливі укріплення? Власне, от багато говорять про те, чи були заміновані, чи не були заміновані. Якось по-особливому укріплення, мінування готувались перед повномасштабною війною? Особливо ні.
Там все було заміновано заздалегідь. І ще з 14-го року. Тому все велось, обслуговувалось. Всі мости, які там були, і Железнодорожний міст, і так само два мости з Чонгара, не були заміновані. А наскільки секретними були дані про ці мінування? Тобто, наскільки широке коло людей могло потенційно знати, де заміновано, як заміновано? Ну, як заміновано, це знали тільки сапери, ті люди, які це мінували, які обслуговували. А стосовно мене, то я особисто знав, де воно заміновано, як. То я залишався там на підриві. Чи ви бачили перевірки мінувань? Так. Коли востаннє ви їх бачили? Десь, якщо пам'ятаєте. Якщо я можу помилятися, точно я вам не скажу, ну десь тижня півтора, максимум два. До повномасштабного вторгнення провелась перевірка. Був журнал, де кожен раз, коли приїжджали, перевіряли, тобто ставили там відмітки, що добре, недобре, що зробили, чи все гаразд, перевірили, все таке. Тобто якихось розпоряджень щодо розмінування там не надавалося? Ні, розмінувань ніяких не було. Це... Угу. Мости були заміновані, ну так сталося, що... Давайте повернемося і спробуємо пригадати все ж таки події в ніч 23 лютого на 24 лютого. Можете трохи пригадати, що відбувалося перед наступом? Пригадувати, воно в мене перед очима стоїть. Десь підняли нас о 3-й. Ну як підняли? Може ніхто не спав. В принципі, 23-го нічого не відбувалося. Відбувалося, там були переміщення. І ну, всі вже ждали, вже на нервах, ніхто і не спав. Так приліг, підняли десь около 3-й години. Всіх розставили по позиціях. Ну і я вже ж з командиром, з старшим позиції, не пішли, підключили там машинки на підрив. Я остався, а він вже займався особовим складом. Я остався на підриві. Угу. Ну і коли почалось вже мінометний обстріл, зразу почався мінометний обстріл. Угу. Наших позицій збоку з Криму. Угу. Збоку Крима наших позицій, позицій прикордонників. Це приблизно яка година? Це десь 4:30 таке було. Ви мали отримати якісь вказівки, і якщо так, то від керівництва якого рівня щодо того, що треба підривати мости? Тобто як це відбувалося? Ви ухвалювали самі таке рішення з вашим безпосереднім командиром? Чи це мав бути хтось старший? Як наказ мені мав віддати безпосередній командир позиції, а він вже мав отримати наказ вищого керівництва. Але там так сталося, що був розроблений якийсь це. Були конверти, які мали в певний етап якогось проведення там вскриватися, і там в тому конверті була команда там на підключення, там на то. Тобто, підключення провели, і я вже залишився на підриві. Ну, а зв'язі вже не було. Тобто ви діяли фактично з командиром самостійно, чи як? Ну, фактично я сам діяв, скажімо так. Бо зв'язі з командиром не було, він займався особовим складом, тобто бігав по позиції, рвались міни, чути взагалі там глушта, ну, як глушта, дуже гучно було, тому не докричися ні до кого. Зв'язку не було вже, радіостанції не працювали. Угу. Телефон, ну це теж не варіант, тому вже коли почалось, вже приймав рішення на підрив, вже приймав сам особисто. Тобто вам це приблизно яка година часу? Це приблизно десь, ну якщо так приблизно до 4:30 почався мінометний обстріл, так, ну хвилин 10 може пройшло, я зв'язатись ні з ким не зміг, тому вже приймав рішення сам. Угу. І ви вирішили підривати? Так, саме так. Тобто вам командир дав вказівку піти підключити, а далі ви діяли? Ні, ми з командиром разом підключали. Ага. І він потім пішов уже займатися особовим складом, щоб вони там по позиціях, щоб розставити кожного на свою позицію.
А я вже остався на підриві. І ще раз тут уточню, а йому вказівку давали? Чи ну, це саме так, так. Да. Тобто ви знаєте, що була вказівка? На підрив? Так. Це я вам не можу знаєте. Сказати. Не так. Знаєте. І як було далі, коли ви вирішили підривати? Що відбувалося? Намагався здійснити підрив, але вибуху не сталося. Чому? Чи ви розумієте? Ну, я, скажімо так, не сапер, але тут виходу два. Або була висаджена якась диверсійна група, або дроти підриву були пошкоджені мінометним обстрілом. Угу. Тому в мене тільки два таких варіанти, іншого нема. Тобто ви не почули вибуху, ви зрозуміли, ну, я що... мав його побачити, навіть не то, що почути. Угу. А ви стояли де? Біля мостів, якраз на самій передній лінії. Ну і коли ви зрозуміли, що вибуху немає, що, ви, що далі відбувалося? Ну, намагався там перепідключити, перепровірити дроти. Ну, то є таке ж. Може там якась помилка сталася, може неправильно щось підключили, може це. Підключив заново, знову попробував. Раза три зробив десь около трьох спроб, вибуху не відбулося. Ну і все по наказу. Угу. Відхід на інші позиції. Угу. Намагався вийти, ну так стало, що. Як ви відходили, розкажіть? Ви відходили сам, я так розумію? Сам, так. Да. І ще два срочника хлопці, які були там, теж військовослужбовці. Ми вже відходили легковим автомобілем. А чому так сталося? Просто всі вже пішли, ви залишились одні? Ну, так було треба, напевно. Я стався на підриві, то всі знали, що якщо то, ну, було таке, як, скажімо так, оговорення, якщо щось станеться, то я, якщо не в спіну на евакуацію, то відходжу своїм авто. Угу. Ну, так сталося, що як обговорювалось, так воно і відбулося. Тобто я не встиг виїхати з усіма, тому прийняв рішення вже відходити легковим автомобілем. І ви не змогли відійти, я так розумію? Ну, почалась стрільба вже. Потім постріл гранатомета перед машиною. Угу. Машину знесло в сторону. Мене поранило. Ну, і намагалися вже, машина була пошкоджена, тому вже на неї не можна було нікуди їхати. І отходили пішки, намагався одійти пішки вже, ну, наскільки вийшло. А срочники? Срочники були зі мною. Угу. Ну, тобто ви разом? Так, так. Ну, і далі я собі вже там маршрут вже намалював вже сам. Тобто, потім приєдналися ще троє прикордонників. Угу. Вони теж відходили, але теж не встигли. За ними приїжджав автобус, ну, теж не встиг, вже колони пішли. Як довго ви намагались втекти від росіян, відійти? Десь оточили вже так, що вже не було куди діватися, десь о 4-й годині вечора. Ну, того ж дня? Да. І ви потрапили в полон коли? Ну, от в 4-й десь, о 4-й годині. І, ну, тобто ви бачили, що йде колона росіян через так. Чонгар? Ви вже бачили так, фізично, так. Ви да. Бачили танки? Ну, ви я бачили... попід дорогу, так. Да. Перші пішли танки, потім... ПВО заходило, там, угу. Ну, там різні структури. А у вас БМП. Була можливість про це якось сказати, передати, чи зв'язку вже не було? Так, ні, мобільний зв'язок був. Я зв'язувався із командиром роти, доповідаємо. Ну, спочатку считали, скільки, які машини йдуть. Але що зробити Але було вже потім, неможливо? Та, ну, з мого боку, я зробив все, що можливо. Куди ви потрапили в полон? Зразу поранений був. Як це завезли? Яке у вас поранення було? Рука зламана, осколок. І вас забрали росіяни? Росіяни, так, забрали. Ввечері 24 лютого, вже десь так, 4 так. Вечора. І забрали вони вас до Криму, так? До Криму, так. Перевезли нас в Крим туди. Зразу запитали, у кого є там скарги на здоров'я, що, чи може комусь потрібна медична допомога. Ну, сказав, що мені потрібно. І срочник один був у мене теж, один мій з переломом і один прикордонник з осколковими пораненнями був.
І оце нас трьох повезли одразу Джанкой. Угу. Там стояв у них польовий госпіталь, угу. Ну, поряд з Джанкоєм. Зразу там вже надали медичну допомогу, наклали гіпс. Там, таке. І на другий день вже зранку нас вже перевезли в Сімферополь в госпіталь. Угу. Чи знали росіяни, що ви були тією людиною, яка мала підірвати місце? Не знали. Вас не допитували? Допитували. Ви не сказали? Звичайно, допитували. Якби я сказав, мене б допитували ще б гірше. Тому вирішив мовчати і стояти. А про що питали росіяни? Ну, там у них стандартний набор питань, де склади, склади ГСМ, куди, як переміщення. Ну, їх цікавило все. Спочатку були там якісь питання по стосовно тих мостів, але моя відповідь була, що я не сапер, я не в курсі, я нічого не знаю. Ну, це сказав сразу, а потім, уже коли почались там, ну, серйозні допити, то вже не було сенсу щось їм розказувати, тому що питали би, чому скрив сразу. Тому вже стояв на своєму, мовчав. Як... А де вас утримували? І в яких умовах? Ну, поки ми знаходились в Криму, умови були більш-менш людські, скажімо так. Як тільки попали на Росію, все. Це була в'язниця? В'язниця, слідчий ізолятор, перший допит з пристрастієм. Ну і кожен день, а то і по три рази на день, досмотри, перевірки, ну і таке. Чи вчиняли тортури, чи були застосовані якісь? Звісно, так. Електрошокери, гумові палиці, то, ну, все. Угу. Руки, ноги, то таке. А в Росію вас куди вивезли? І коли приплили? Сперва Таганрог, це Ростовська область. Потім там десь тиждень були. І потім Воронежська область, Борисоглебське. А потім вже оттуда перевели в Владимир. Там Ковровський район, поселок Пакіно. Угу. Да, так. І там вже, отуди вже здійснювали обмін. Угу. А якісь судові процеси починалися чи ні? Чи ви просто були в статусі полоненого? Ні, в статусі, як давали підписувати якісь бумажки, там таке от, то статус свідка, угу, написано було. Але що там насправді написалося, то... Це з вами спілкувалось ФСБ? Чого не знаєте? І ФСБ, і розвідка. Ну, вони не представлялись, зазвичай. Всі ходили в балаклавах. Щоб, не дай Бог, щоб я не обличчя не бачив, щоб ніхто ні з ким не пересікався, там, да, ті охранники. Всі ходили в балаклавах. Всі були в масках, де же ті засуджені, які нам їсти розносили. Ну, їсти це я так, це я громко сказав, це їсти називати нельзя. Таке каша із макарон, от. Угу. Це в лучшому случаї. Тобто вас тримали разом з російськими в'язнями? Ні. Перше, коли я попав тільки в Сімферополь в госпіталь, то там були і російські поранені, і їх там було дуже багато. І нас, українських поранених, хто там був, було, ну, в різні періоди різна кількість. Тобто 14-15 чоловік нас було. Потім уже спочатку нас посадили вместе з російськими пораненими в одну палату, десь дня через 3-4 вже вони тільки зробили окрему палату, охорону поставили теж там. Тобто перший час ви були разом з російськими військовими? Так, вони з вами спілкувались? Так, спілкувались. Що говорили? Ніхто там, я в такому шоковому состоянні, скажімо так, що хто я куди попав, і, ну, не то, що не розумів, я розумів, але... Ну, якби не обговорювали, що і як там. Так, здрасті, там, хто. Ну, спочатку ніхто не там, хто не знав, о, типа, з якого батальйону. Ну, я розумію, що він росіянин, кажу, я з України. А, та й що там, ось я кажу, було добре. А зараз, кажу, не знаю.
весь цей час, що відбувається в Україні, якісь новини з України, щось ви могли якось узнавати? Не було, не давали зв'язуватися ні з рідними, ні з ніякої інформації. Ваші стосовно... рідні знали, що ви в полоні? Так, знали. У мене була можливість позвонити ще з госпіталя. Угу. Зразу дружину. Але перед тим, як потрапити до полону, я дзвонив сину. Він також військовослужбовець. Також служив в одному батальйоні, тільки угу. в різних підрозділах. Це тобто, коли ви ще відступали, ви йому позвонили? Так, так. І ще зв'язь була десь до 12-ї години дня, ще була зв'язь мобільна, і потім виключили. І з дружиною ви це в госпіталі спілкувалися? Із госпіталя, так, як тільки з госпіталя, ну була можливість там, коли раз там на тиждень можна було там у когось попросити телефон, так, тихенько, щоб ніхто не бачив, ніхто не чув, там, таке, вийти там з туалету десь, позвонити, тільки так. А більше вже в полоні? Як тільки потрапив вже в Севастополі, будучи, там вроді як такий показовий лагерь зробили, то звідти вже все, в зв'язку, там хлопці хоча і питали, там зв'язь з рідними, да, ми там узгоджуємо це питання, там, як тільки все буде, то ми вам дамо можливість позвонити. І коли вже в Воронежу, в Борисоглебську там прийшли і дали, роздали листочки, ручки, пишіть листи додому. Ну, я зразу подумав, що це якась, ну, або провокація, або може хтось напише щось лишнє, або це будуть з тими листами працювати якісь, ну, не ФСБ, знаю, хто наприклад. Там, либо ФСБ, либо може психологи якісь, чи там, що, ну, щось може це, ну, я ніколи не думав, що вони дійдуть до того, що моя дружина отримує листа, такого листа. Думаю, може перепишуть або сфотографують, відправлять її там якоюсь електронною поштою. Але я ніколи не думав, що вони дійдуть до того, щоб відправити звичайний лист. Вже не ті времена є з нашими технологіями, а у них вони все відправили. Так, і дружина, дружина отримала того листа. Я ж кажу, я ніколи, я навіть догадуватися не міг, що таке має бути в наше время, що люди до цього дійдуть, чи вони ще від цього не одійшли, скоріше за все. Я як узнав, що вона таки отримала того листа, я тільки посміявся з цього. І вона ще відписала два листа, але вони до мене так не дійшли. Може, і дійшли десь, ну, я їх не отримав. Коли зайшла мова про обмін? Коли ви вперше почули, що, можливо, вас обміняють? Ніхто нічого не казав, десь в різні періоди, тобто людей десь з камер забирали, чи переводили, чи увозили на обмін. Тільки могли догадуватись або надіятись на те, що вони такі поїхали на обмін. А я вже здогадався, коли вивели з камери вивели самого, у нас там було 14 чоловік в камері, вивели мене одного. І переводили в другий корпус. Ну і це охранник, який переводив мене, зразу спитав розмір обуви. Ну і я вже так, десь догадка якась, надія була, що такий на обмін. Потім в окрему камеру переділи в гражданське. Десь ще дня 4. Потім ще хлопців теж в камеру переводили до нас. І вже коли виводили все, мішки на голову, ну вже ми догадувалися, що вже, якщо переділи вже в гражданське, то я вже надіявся, догадувався, що може. А ви зараз вас тримали в цій формі, в якій ви попали в полон? Ні. Видали? Там, видали, так. Видали, да, видали. Тюремну їхню. А, так, тюремну форму. Так. А ви пам'ятаєте, як ви їхали до місця обміну? На чому вас перевозили? Де, як? А, так, нас посадили в автозак і привезли на аеродром. Угу. В самоліт, а коли самоліт приземлився, нас вже виводили, то вже стояли автобуси. Угу. Тобто, ну, вже зрозуміло було, що перевозить в якесь інше місто автобусом. Ну, тобто, руки були зв'язані, мішки на голові, щоб не бачив, куди везу, де, звідки. Ну, таке от. Це в який день вас обміняли? 26 квітня.
І разом з вами також обміняли прикордонників? Прикордонника одного обміняли, який, ну, з яким ми постійно були там, так, протягом, не знаю, місяців 8-9, напевно. А тих, яких, з якими попали в полон, як тільки мене перевели вже в Севастополь, за їхню подальшу долю я вже... І ви не знаєте взагалі, не що знаю, з ними? Да. Чи вони повернулися? Срочник один ще в полоні знаходиться, а одного начебто обміняли. Коли ви повернулись уже в Україну, чи пам'ятаєте ви, як ви вперше дізнались, що події, учасником яких ви були, обговорює вся країна? Де ви це прочитали, чи від кого це ви дізнались, що це легендарні події? Ну, я не можу сказати, як я це дізнався, бо я просто не пам'ятаю, боюсь, що щось не то сказав. Ну, не то, що щось не то сказав, боюсь помилитися. Ну, коли я дізнався, то я був вражений, тому що, ну, як так сталося взагалі, що ніхто не знає за це все і хтось когось звинувачує. Так сталося. Слідство на вас офіційно не виходило досі? Ні, не виходило ще. А, ну, взагалі, багато хто каже, що це була така критична історія для України, саме Чонгар і підрив мостів. Ви особисто вважаєте, що якби там мости, наприклад, ви змогли би підірвати, це зупинило би наступ? Не зупинило б. Чому? Це б затримало, ну, час максимум півтора. Година часу? Да. А чому? Ну, вони просто кинули понтони, навели, тобто вони готувалися до цієї війни, тому це не одним... А що б могло зупинити? Один... Я не військовий експерт, тому я не можу з певністю сказати, що б їх могло затримати. Ну, а підрив тих мостів, так, воно б затримало, але я вважаю, що ненадовго. Ми знаємо, що є кримінальне розслідування цієї історії, кримінальне провадження. Чи, якщо ви сказали, що слідство на вас не виходило, чи спілкувались з вами хтось із військових керівників, які, очевидно, дії яких в цьому розслідуванні перевіряють? Ніхто. Поки що ніхто. Угу. Може, просто... Ну, ще поки я був на реабілітації, потім поки проходив комісію, зараз, може, просто ще не время, ну, я вважаю, що колись все одно мені доведеться з ними спілкуватися, тому... А долі тих, хто тоді стояв разом з вами, ну, от ви сказали про прикордонників, про срочників, ваш командир, я так розумію, загинув, так? Загинув, так. Як багато взагалі свідків, якщо ви знаєте, з переходу через Чонгар залишилось в живих ще? Один точно живий. Ще, ну, тобто, матрос, ну, він міг і не знати цього. Як, знали, що мости замініровані, знали, що то знали, хто, ну, то вони могли тільки догадуватись, що як, тобто вони не бачили того, що я міг бачити, допустимо, або командир. Тут таке, вони як свідки, так, да, вони могли виступити як свідки, що було, що трапилось, але нести якусь відповідальність за щось, я не думаю, що матрос буде відповідати там, на якісь питання такі і технічні, і так само. І я, може, не на всі технічні питання можу, тобто я не спеціаліст, підривник. Я знаю, що мені зробити, мене то, як був інструктаж, як це все робиться, як правильно це зробити. Тобто, так, да, я пройшов цей інструктаж, тому і залишився на підриві тому. А ви після повернення не спілкувалися з тими, хто мінував, наприклад, або чому, ну, от, щоб знайти відповідь на питання, чому це не сталося, не питали саперів? Я з саперами... Я і тоді з ними не спілкувався. Вони приїжджали, спілкувався, зазвичай, командир з ними. Я міг провести туди чи туди, щоб вони там подивились там чи там, ну, не більше. Так, здрасті, здрасті. Тобто вони мене не освічували там в якихось їхніх там технічних питаннях. А ви особисто вірили, що можливий наступ? Ну, і я думав, може, буде якась провокація, але я не думав, що вони дійдуть. Ну, я, скажімо так, надіявся, що вони не ріскнуть. Ну, бачите, так сталося.
вас не нагороджували? Я не вважаю, що мене потрібно нагороджувати. Нагороджувати треба тих, хто заслуговує на це. Задача не виконана. Вам особисто цікаво, чому ці мости так і не взорвалися? Чи хотіли би ви самі знайти відповідь на це питання? Я для себе я відповідь знаю. У мене дві відповіді на це. Або диверсійна група зайшла з тої сторони, або пошкоджені дроти були. Другої відповіді в мене немає, я її не шукаю. Коли могла зайти диверсійна група? Диверсійна група могла зайти, коли вже всі вже уїхали на евакуацію. Я коли відходив, то мінометний обстріл вже зупинився. І по нам був відкритий вогонь. З автоматичної зброї, а також з гранатомета, яким було пошкоджено машину. Тому я можу сказати, що це ще до того моменту, як зайшли колони. Тому це були не колони, це була, я впевнений, що це була якась диверсійна група, яка зайшла. Тільки я не знаю, коли вони зайшли. Вони зайшли до мінометного того обстрілу, чи вже після мінометного обстрілу. Це я теж з впевненістю не можу сказати. Ви повернулися до служби? Так, так. А де ви служите сьогодні? Поки на постійному пункті дислокації знаходжусь. Ну і зараз трошки. І буду їхати обратно на Донбас. А вас побратими розпитують про Чонгар? Та розпитують, так. Ну, саме про цей підрив, тобто, ну, це їх не дуже цікавить, так що. Ну, ви самі усвідомлюєте, що ви герой історії, яка буде в книжках? Ну, я не думаю, ну, герої історії просто. Так. Якби я не хотів, щоб про це знали, мене тут не було. Тому люди мають знати, як воно було, як воно сталося, чому так сталося. Може, я не відповів на всі відповіді, може, я всіх не знаю тих відповідей. Ну, що можу. Ну, вас ця історія все одно хвилює внутрішньо, правда? Хвилює, звісно, хвилює. Тому що, ну, я не знаю, там, чи намагаються, чи звинувачують когось, але в цій ситуації так, воно повинно пройти якесь службове розслідування, там, але прямо до кримінального провадження, то не знаю, чи потрібно воно. Цього я сказати теж не можу. Ну, якщо потрібне, то значить потрібне.